Тренінг у Дніпрі «Як пришепити дітям любов до читання» зібрав 30 родин ветеранів АТО. 38-річний військовий з запасу Дмитро Снитько прийшов разом із донькою Алісою. Обоє переконані, привити любов до читання – це необхідність. У наш час, на жаль, телефони, планшет у них з рук вирвати майже неможливо, а книгу вони забувають. Тому я сподіваюся, що після цього заходу дитина більше почне читати. Я хотіла б знати, як письменники пишуть книжки. У мене є одна любима книга «Чарльз Діккенс». Мені стало скучно і мені предложили почитати. Ганна Щасна за професією художниця петриківського розпису. Вона дружина загиблого ветерана АТО і мама шістьох дітей. Ну, насправді діти не читають. І я дуже сподіваюся, що саме ті таємні знання, які передасть нам пані Лариса, допоможуть мені заохотити моїх дітей до читання. У залі малі, дорослі з жадібністю ловлять кожне слово письменниці. І от зараз я вас спробую зацікавити своїми книжками, як дітей, так і дорослих. Лауреатка Всеукраїнської літературної премії і авторка понад 20 книг стверджує, література, на відміну від сучасних технологій, змушує читачів думати. Світ розвивається, війшли гаджети, планшети, комп'ютери, телефони. І книжка програє не тому, що вона гірша, не тому, що вона не така яскрава. Зараз дуже яскраві, красиві книжки, а тому, що книжка змушує думати. Книжка розвиває критичне мислення, а гаджет не змушує думати. Аби прищепити любов до читання, каже письменниця, використовує маленькі хитрощі. Іноді дозволяє читачам самостійно долучитися до створення книги. Я хочу провести такий конкурс. Хто найкраще намалює Лисюню Вередуню, той буде оформлювати всю книжку. Але у мене умова. Лисюня Вередуня повинна бути ніжна і лагідна. Лариса Ніцой каже, до читання не можна ставитись як до чогось нудного і обов'язкового. До читання треба ставитись як до морозива. Коли мене питають, що, ну, що це значить, я пояснюю, що пригадайте, з якою інтонацією ви говорите про морозиво. А тепер пригадайте, з якою інтонацією ви говорите про читання. А тепер переставте їх місцями. За 2 години тренінгу учасники отримали цінні поради від письменниці та подарунок – книжку від авторки. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».